Тимошенко проти Порошенка. Нацполіція розслідуватиме факти фальсифікації виборів штабом Петра Порошенка. Заявником стала лідер Батьківщини Юлія Тимошенко. Вона дала свідчення МВС, де підтвердила зібрані її командою докази щодо спроб підкупу виборців. За словами Тимошенко, штаб Петра Порошенко планував скупити голоси за рахунок грошей за нібито агітаційну роботу. 6 мільйонам українців збиралися роздати по 1000 гривень. Друга схема, яку, за словами лідера Батьківщини, планували на Банковій, стосується Держреєстру виборців. Наша команда, коли побачила, що в певних офісах з залученням адмінресурсу, з залученням депутатів блоку Петра Порошенка, почали роздаватися гроші, ми направили туди своїх людей. Наші люди отримали весь пакет документів, повністю зафіксована вся процедура підкупу. І крім того, ми також зафіксували фактично роздачу цих анкет і укладання угод на проведення агітаційних робіт, що точно, абсолютно забороняється законом. Друга кримінальна справа, яка зараз порушена за моєю заявою Міністерством внутрішніх справ, це те, що, незважаючи на скорочення населення в Україні, на масовий виїзд українців на проживання в інші країни, чомусь Центральна виборча комісія вирішила більш ніж на 1 мільйон людей збільшити реєстр виборців. Я вважаю, що на базі реєстру хочуть зробити великий вброс бюлетенів.